Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 25 грудня, четверга. Сьогодні у випуску. Сумська обласна рада провела свою останню сесію у 2014 році. Близько 30 сумських прикордонників повернулися у відпустку із зони АТО. І на війні буває свято. Сумчани готують новорічні подарунки солдатам на фронті. Сумська обласна рада провела свою останню сесію у році, що минає. На ній заступник голови Валерій Толбатов повідомив про своє звільнення за власним бажанням. А депутати внесли зміни до бюджету, програму соціально-економічного розвитку та ще низки регіональних програм. Окрім цього, заслухали звіт очільників агропромислового комплексу, галузі освіти, а також направили звернення до президента та Кабміну щодо відключень електроенергії у Сумській області. Валерій Толбатов не розповів, чому саме прийняв рішення про складання повноважень, але зазначив, це рішення повністю добровільне, щире та вже погоджене з головою обласної ради. Звертаюсь до вас, шановні колеги. Перший раз, щоб підтримати саме те, що я хочу. Це мій вибір, ніхто мене не давив, ніхто мене не заставляв. Я хочу подякувати вас всіх, хто протязі цього часу довіру мені висказував. Агросектор Сумщини у цьому році виконав усі основні завдання, доповів очільник департаменту. Що стосується інвестицій у сільське господарство, їх залучено 705 мільйонів гривень, більше, ніж очікувалося. Кошти пішли на реалізацію проєктів з будівництва нових об'єктів. Щоправда, не всі плани були реалізовані. На сьогоднішній день, в зв'язку з тою ситуацією, яка склалася, на превеликий жаль, не реалізовано декілька проєктів. А це три проєкти по будівництву елеваторів, два проєкти по будівництву молочних комплексів. Сьогодні документація все є, і якщо складеться все так, як ми цього хочемо, я вважаю, що в 2015 році ці проекти будуть реалізовані. Не здає, покращує показники і освітня галузь, адже збільшується кількість дошкільних та позашкільних навчальних закладів. Для того, щоб збільшити показники охоплення дітей дошкільною освітою, у місті Конотопі відкрито додатково новий дошкільний навчальний заклад на 40 місць. Створено центр розвитку дитини у місті Охтирка. Проводяться роботи щодо відновлення дошкільних навчальних закладів у Тростянецькому, Охтирському районах, місті Суми, місті Ромни. Тобто роботи в цьому плані продовжуються. Після звітів депутати голосують за зміни до бюджету. Ними передбачається розподіл невикористаних коштів. Внесені зміни й до програми соціально-економічного розвитку з метою підтримки аеропорту та обласного комунального автотранспортного підприємства. А щодо відключення електроенергії, депутати направили звернення президенту та Кабінету міністрів. Ми стурбовані, що це дійсно саботаж, що це дійсно наносить велику шкоду промисловим підприємствам, що це дуже обурено сприймають наші громадяни. Тим більше нашу область відключають більше, ніж положено в середньому по Україні, майже в два рази. Під час сесії депутати також відкоригували процес перетворення управління освіти у департамент. Попереднє рішення про реорганізацію шляхом ліквідації ставило під загрозу функціонування половини підрозділів управління, внаслідок чого 50 працівників могли б залишитися без роботи. Дмитро Сімоненко, Валерій Коваленко, АТВ. В обласному центрі відбулось засідання ради з питань організації системи оборони на території міста. Обговорили питання безпеки Сум у мирний час і при введенні військового стану чи окупації. Гарячих тем три – це будівництво захисних споруд на в'їздах до обласного центру, обладнання блокпостів фільтраційних пунктів на виїзді із Сум і створення загону самооборони міста обласного громадського формування. Буде налічувати 25 загонів по кількості суб'єктів територіального поділу Сумської області, тобто 7 міст обласного значення і 18 районів. Це планується залучити до 7 тисяч осіб. Всі вони матимуть зброю, будуть співпрацювати з військоматами, правоохоронцями та прикордонниками. Відповідатимуть за охорону громадського порядку та державного кордону. Близько 30 сумських прикордонників повернулися у відпустку додому із зони АТО. На рідній землі чекали квіти, відзнаки та сльози радості.
Рідні прикордонників нетерпляче дивляться в бік КПП. Нарешті колона машин з'являється на горизонті. Втомлені, але щасливі, чоловіки у камуфляжі виходять з автобусу. Жили в бліндажах, баню собі там построїли, так що да, наші хлопці рукасті вони для себе зроблять, щоб було і тепліше, і якісь умови, так що нічого. Саме головне, щоб вернулися живі, здорові, і нам більше нічого не треба, і щоб це все кончилось швидше. При зустрічі з рідними, наче не було сотень кілометрів важкої дороги з Донбасу до Сум. Про будні солдатської служби не розповідають, а про дотримання режиму перемир'я з боку терористів говорять. Як вам сказати? В останнє час, да, потіше. Ну, так, взагалі ні. Війна йде. Що вона поки не думає, взагалі закінчиться. Після коротких обіймів, шикування на плацу і нагородження відзнаками та грамотами тих, хто відзначився у непростих ситуаціях реальної війни. Відзнакою начальника Сумського прикордонного загону, 20 років Сумському прикордонного загону, нагороджується командир групи, капітан Золотарьов. Яна Рибальченко приїхала з Охтирки, щоб зустріти і забрати додому коханого патріота. Він нам нічого не казав. Істинний патріот. Не казав, щоб не волнувались, не казав, щоб... Просто не казав. Казав, що все хорошо, що він їв, що він спав. Ми то розуміємо, що це не так. Ну, живий. Все. З апреля місяця я пішов добровольцем. З першого дня. Це вже скільки? Раз були, по другому кругу і в госпіталі був. Один з бійців тримає великокаліберну снайперську гвинтівку невітчизняного виробництва. Корт, руська винтовка, отобрана є в російських солдат. А це трофей? Не у солдат, у найомників. Найомників російських. Да. 12,7 калібр, таким вони воюють проти нас. Це вже воно... Це вже ноша, це вже друга командировка з ним вже. Прийнято на вооруження Російської Федерації у 2013-му. Корт прийнятий 2013-му. Вові Путіну особисто її представляли. Така гвинтівка, кажуть хлопці, з легкістю пробиває БТР і будь-який бронежилет найвищого класу. Але тепер вони з неї цілять у супротивника. Ігор Стрільцов, Володимир Спасьонов, АТВ. Сумські військові приїздять із зони АТО відпустку і повертаються на фронт власним коштом. Чи достовірна інформація, що обурила громадськість, з'ясовувала знімальна група АТВ. Застаріле озброєння, спорядження, техніка. Щоб возити особовий склад від Сум до Донецька чи Маріуполя, а це понад 700 кілометрів, в артилеристів просто немає відповідного транспорту. У нас вистачає палива для заправки, але ви повинні розуміти, що палива вистачає для заправки тих автомобільних засобів, які є на балансі в нашій військовій частині. Тобто це машини для перевезення бортові і один автобус. Тому здійснити повноцінне перевезення особового складу за свій рахунок ми здійснити не можемо. А проводити заправку цивільних транспортних засобів заправкою пальним за рахунок військової частини ми також не маємо права. Тому керівництво артполку звернулося за допомогою до Сумської облдержадміністрації та, у свою чергу, до приватних перевізників. Водії, будемо говорити, в порядку оказання благодійної допомоги це все виконують, ну і перевізники з цього ж, відповідно, нічого не мають. Предоставляють свої комфортабельні автобуси, автобуси, які пристосовані не для городських, не міських перевезень, а для міжгородніх перевезень. Комфортабельні, ну, навіть мани, спринтери, еталони. Отже, бійці платять лише за пальне, економлячи на проїзд 300-400 гривень в один бік. З вересня цим скористалася майже 1000 бійців. Переїзд від Маріуполя до Сум в два кінці коштує всього-навсього 200 гривень. Тобто за амортизацію транспортних засобів та на їхнє забезпечення і оплату водіям кошти не з військовослужбовців не знімаються.
Військові та чиновники вдячні і перевізникам, і водіям, які виконують безкоштовні рейси, ризикуючи своїм життям. Адже їхати доводиться на фронт. Ігор Стрільцов, Валерій Коваленко, АТВ. І на війні буває свято. Сумчани готують новорічні подарунки солдатам зону АТО. Волонтери та активісти вирішили зробити сюрприз кожному сумському бійцю. А це близько 4000 пакунків. Ця тендітна жінка працює продавцем у магазині. Але городяни йдуть до неї не лише за продуктами. Під робочим фартухом Галини ховається велике серце волонтера. Кожного дня небайдужі приносять сюди речі та їжу бійцям у зону АТО. Особливі дарунки несуть діти. Що діти нам попередавали, і куклі мутанки хлопцям, і всякі ці. Ну, я ж кажу, щоб хоч чуть-чуть вони згадували і про своїх діток, і, ну, щоб їм хоч немножко було тепліше. Аби бійці відчули не лише тепло, а й новорічний настрій, сумчани вирішили підготувати персональні подарунки кожному, хто зараз на лінії вогню. По-народному бурки з галошами, які з Буринського району люди зібрали, волонтер привіз вчора для 8-ї батареї 80 з копійками пар. Ну, плюс ще печенье для солдат, сухофрукти, варенье. Носки, ну, в общем, все, що люди можуть. Це за день? Ну, так. Да. Угу. Постараємося немножко шампанського в Новий год їм хоча б, щоб вистріли були мирними. Усе, що вдалося зібрати, везуть на головний склад, де вже кипить робота. Поки одні майструють подарунки, інші несуть провізію. Підтримати бійців, друзів і всіх інших ребят, які знаходяться в точках гарячих. Ці жінки – звичайні сумчанки. Дехто не спав після нічної зміни на роботі. Але всі, як одна, продовжують працювати. Ми хоча сміни. У нас був мір, просто мір був. Наші сім'ї не боялися, діти не боялися жити. Ми ні за що не боялися. Так був мір. За дві години роботи ось такою компанією вони змайстрували 500 подарунків, які вже за кілька днів триматимуть у руках солдати. Це пакунок новорічний нашим бійцям в зону АТО, ті хлопці, які в добровольчому батальйоні, ті, що призвані з воєнкомату по повісткам. І хочемо дати, ну, кожен подарунок буде їм лично в руки, якийсь праздник нашим ребятам треба зробити. Я думаю, їм дуже приємно буде. В них ходять конфети, три мандаринки, теплі носки і чай. Тобто, ну і наша улыбка, наш якби добрий посил для бійців. Тішити подарунками збираються не лише сумських бійців, а й тих, хто разом з ними захищає країну. Тож, аби презентів вистачило на всіх, готують щонайменше 4000 пакунків. Це підніме бойовий дух ребятам, щоб вони чувствовали як можна сильніше нашу підтримку. Це найважливіше. Вони роблять все для нас. Чому ми не можемо зробити щось для них? Поки збирають те, що є, найближчим часом чекають гуманітарку з районів Сумщини. Десяток відважних волонтерів уже наступної ночі поїдуть з подарунками на фронт. На карті їх маршруту – 12 найгарячіших точок, в тому числі Донецький аеропорт. Наталка Лисенко, Віталій Вірченко, АТВ. У Сумах завершився другий тур клубного чемпіонату з настільного тенісу – так звана Суперліга. Компанію титулованим командам із Києва, Чернігова, Донецька та інших міст України склали сумчани. Чи допомогли гравцям рідні стіни – дивіться далі. Тенісна еліта у Сумах. Серед фаворитів змагань – два київських клуби та один з Чернігова. Усього за медалі чемпіонату борються 9 команд. Цей тур вже другий. Перший відбувся у Жовкві. Звідти сумчани повернулися із 7-м результатом. За нас грав третім номером молодий мальчик. Він тільки починає, перспективний. Було тяжело. Виграли дві ігри. На цьому турі за нас грає Геннадій Закладний, мастер спорту міжнародного класу. Він нас усилив. Ну і сподіваємося зайняти місце повище. Підтримати сумчан прийшов і міський голова. Ви знаєте, сам люблю играть, очень интеллигентный вид спорта, и очень приятно, что сегодня у нас есть возможность принимать в городе Сумы все-таки чемпионат Украины. Это говорит о том, что наша команда имеет достойный уровень, это говорит о том, что сегодня нам доверяют. Нашим я желаю победы, как всем сумчанам во всех видах спорта и во всем. Сумы должны быть всегда первыми. Іван Катков нині гравець київської «Фортуни», а колись захищав кольори сумської команди. Була тоді хороша команда,
Мы были чемпионами Украины и второе место занимали, поэтому есть что вспомнить, скажем так, приятного. Но, к сожалению, сейчас команда не входит, Сумская, скажем так, в лидеры. Но я надеюсь, что когда-нибудь возродится, лишь бы появился спонсор какой-то и человек, который заинтересован в этом. Про славетну історію сумського настільного тенісу добре пам'ятають і у федерації. Ну, ми проводимо зараз в Сумах, наконец-то вернулись ми практично в рідний город, в город, де команда чотирикратний чемпіон України, і від імені президента Федерації Валентина Васильовича Ландіка. Ми раді, що ми в цьому городі. Спасибо за прийом і городу за те, що все-таки могли знайти можливість проводити тут тур. Переможця та призерів змагань визначать у серії плей-офф вже після 4 зіграних турів. За підсумками 2-го, сумчани лишаються на 7-й сходинці турнірної таблиці. Наступний тур чемпіонату відбудеться навесні, можливо, знову у Сумах. Анна Світлична, Валерій Коваленко, АТВ. Силу та міць вкотре демонструють спортсмени на змаганнях з жиму штанги лежачи. Чемпіонат міста зібрав 72 учасника з Ромен, Краснопілля, Білопілля та Сум. Стати чемпіоном та досягти висот у спорті – мрія кожного атлета. Спорт, що виховує силу м'язів, на Сумщині популярний, до того ж результативний. Сумські пауерліфтери гідно представляють регіон як на змаганнях всеукраїнського рівня, так і чемпіонатах Європи і світу. Хочу вам побажати, щоб ви не спускали ці обороти і далі прославляли нашу Україну. Сьогодні проводимо очередні соревнования, будемо виявляти сильніших і робити відбір на чемпіонат України, який буде вже в феврале місяці проводитися. Сповнені сил та бажання перемогти, учасники виходять на поміст. Старт! Жим! Дави, дави, дави! Голові, дави, дави, вверх! Стой! Це! Ваху встановлено! Є новий рекорд області! Шукер багатніше! Зі спортивним успіхом Аню поспішає привітати подруга. Я желаю тобі всього самого хорошого. Желаю тебе всего самого отличного. Молодец, что выжила 57 килограмм, 500 грамм. Это отличный рекорд. Ты же моя бывшая соперница. А я подняла 55. Ну, для меня, к сожалению, для нее это отлично. Я желаю в дальнейшем самого всего хорошего, чтобы пускай дальше поднимать. Пускай 60 килограмм ей будет в 2015 году. Незалежно від віку, спортсмени виступають в абсолютній групі, тобто міряються силами ті, кому 18, і кому вже за 40. Змагання цікаві ще й тим, що штангу підкорюють із з екіпіровкою. Це так звана жимова майка. З її допомогою спортсмен демонструє результат вище звичного. У нас створена спеціальна матеріала, дуже упругая, який при опусканні створює натяження, тим самим зберігає спортсмена від травм. Ну, відповідно, вона додає до результату какой-то вес. Бронзовий призер Кубку України з пауерліфтингу. В спортивному багажі Яни Мелешко чимало титулів, в душі планів, а на тілі – татуювань. Я приїхала з соревновань з чемпіонату України по жиму лежа. Зробили першу татуїровку, ну а потім вже пішло далі. Це моя татуїровка, яку я посвятила іменно своєму заняттю спорту. Вона для мене багато значить, дуже мені подобається, моя любима. І тому там є і місце. Буде ще одна, сподіваюся. Фанатом заліза став і Костянтин. У зал хлопець прийшов 1,5 роки тому. Біг – це не моє, ну, всі інші види. Бокс мені теж заборонений, тому як у мене була травма лиця. Почав займатися, почував, що це моє, і як би пішло-поїхало. Як би, кажуть, полезний наркотик. На даний момент це 4-те соревнування, в яких я участвую, і у мене в планах хоча б за 1,5 роки отримати кандидата. Спортсменів з порушенням опорно-рухового апарату на змаганнях 2. Всього ж учасників більше 500. Наступного разу за медалі вони змагатимуться у новому році. Анна Світлична, Валерій Коваленко, АТВ. А на цю годину в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті нашого каналу www.atv.sumy.ua. Далі гороскоп та прогноз погоди. Дякую, що з нами. Залишайтесь за АТВ, знайте більше.